Ну, має все якраз тут, де пів круга виходить. Все. Ну, почти круг, не пів, а... Круг. Ми тут, де? Пішли туди в оружейку зараз. Є склад боєприпасів. Є склад боєприпасів. О, вже хтось... Якась простуда стріляє. Снайперіонок який. Десь із тієї сторони. Граната! Біги! Толя так пробив бронежилета. Це хто там друг балується? Бронежилет на три пластинки. Стій. Побігли поїзда ждати, да, чи що? А? Поки махріна. Та то боти все їде. Самоспалюються боти. Самоспалились, наверное. Самознищились. Тут нема тільки ще спірт, а? Алкоголіки їздять якісь. Так, що ми будемо ждати. Магазин. А він де... О, він вже сюди. Ще їде, а це вже люди. Снайперка. Ультра 1 рядом с вами, исполнитель. Ему нужна медпомощь. Что? А, подожди. Читание. Береш? Та не беру, бо нема куди. Рубзака треба, нема рубзака? Немає. А я б того вихід. А цей не дає, падло, ти бачиш? А ти вже піщався. Простуда, а воно. А, ау, держи. Ви взяли жетон. Все. Тепер вас преследує отряд противника. Смотрите в оба. А що це таке? Що це за оружие? А я дивіться. 10 патронів. Хлопаки такі, думали, що. Тепер їх исполнители знають, где ви. Будьте на чеку. Що? ЗСУ? Це написано. Отоміл? Ану, прочитай. То англійськими ЗСУ написано? По-нашому ЗСУ. Отомидла. Да? Наші хлопаки, можеш? Та. А там що? А там якийсь оут якийсь. А ця машина. Гавина. А все. Перепаха. Так, де той потяг? Йопки-палки, ще вона й... ще когось завалить по дорозі з'їзди, де? Поїхать ще когось вальним. Ну то поїхали в магазин поки.
а не штовхайся. Я того тягну за собою. О, пироман. Да, де він? А, він за тими трупами нашими прийшов. Що ми вбили. Ну то зараз підемо. Подивимося, що він там ложить. Виключайте магазина. Опа, хто ж людину взяв? Ось людина. Бігом, блін, ось лежить. Ось це коло мене ось. Будон. А, завалив? Там ще один, чи що? А, так, да, диві, тут. То я його. То бот. Він мене, а я його. Де ти? А де ви? То боти. Я одного завалив. Я одного завалив. Він пустий. Ось он, наверху. Бронік є. Сюди, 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 коло мене, ось он. Отметил подсумок для брони. Толя. Вижу, вижу. Ось за... А де другий викает? Він пустий. Це боти, я думав, боти. Ото стріляють, я думаю, то... Блін, де вона стріляє, худоба? Готовьтесь к контакту. Блін, ти жетони. Найдер. А, це винтовка, ага. Магазин знову. Понятно. Магазин їдьте. Що ти? А чого магазин? Ну, жетони попродавайте. Тебе, Богдан, є жетон? Ні. У мене не могло б чашу продавати. Жетони ти що набрали, не могли. Я не брав жетони. Так, поїзд під'їжджає, поїзд. Давай. Сідай, зараз Толя поки підійде. Туди, так, да. За поїзд. Подивіться, чи нема нікого. Нема вертольота, да? Стріляє таке. Стріляє? І Роман опять дивить. О, є десь, сука, піроман тут. Він, мабуть, на землі десь. А що, ось воно в машині? А що в машині? Оно воно, воно. Тут, стрибуй. Стрибуйте. Воно воно. Ультра-1 цель уничтожена. Мародер больше не проблема. Заберите все снаряжение, которое найдете. Это только надо было так, чтобы за задание было, да? Ключ от картель Water Warehouse. Что оно такое? Не знаю, взял. Это боты? Да, я только что-то самое сделал. Да не, мне... А не було черепа, нічого? Я так... взяв, я ж тобі кажу. А, ти взяв? Це щоб завдання було. А Богдан поїхав, так? Да? Так. Да. Я спогну, що я там сам. То зараз ми їдемо. Я сейфа тут відкрив. Зараз ми їдемо, давай, поїхав, чи вона розбилась. Наче ж все забрали. Все. Я їду цей, бо та... не знаю. Їде, поїхав. Ми зараз доганяємо, чи ти стриб? Він стриб. О, ну диви, бронірований цей вертольот.
Богдане, вилазь. Вибігай. Блять, блять. Ти на карту не дивись? Ззаді сусід. А що це ззаді? Сідай. А то бути. А тут треба. Осю. Бур тебе поцінює. Що це за бур? Люди, мабуть, так? Це фініхіозно. Ну, так, люди, двоє. Ну і все, поїхали далі. Ні, вони воно вилізли. Оно! Їх аж четверо там. Одного збив. Блядь, ніхрена, їх четверо там, чи шо? Один десь по... чи він здох? Один здох. А двоє воно. Блін, а де ж тут снайперка я брав? Блядь, я вона випала. Капець, я думаю, що ти з випалу? Тому я снайпер кажу. Ука, тепер стріляй пальцями. Оно. Оно. Метку постав, то де вони? Вбив. Толя, добий. Все, добив. Ну все, ще один. Та є. Ця вінтовка, вона скоросна, але... Щоб сказати... Він з тієї сторони, Богдан, так? Да? Воно в тому домі, я отмітив. Ага. Їх було чотири, ну. Тепер я не знаю, де він. А, сидить, воно. Біжіть до мене. Ви скільки вбили? Двох. Ну, один оце тільки що одного. Ось вони обоє, там ще один, ще один, ще один. Де він? Справді, ага. Оно він. Добиваю. Йо. І четверо, да? Ти, Толя... Ти це записував, Толя? Да. Записував. О, тепер дивіться, щоб зараз ще... Так, великий рюкзак, треба комусь? Да, мені. Ось тут великий рюкзак є, да. А жетона не можу взяти чогось. А де ті трупи? Два. Хлопці, візьміть ось великий рюкзак. Чи де ви? А, ви побігли десь туди? То я ж не знаю. Так, ось один, а ще один, де. Опа, а тепер, хлопці, треба... Валить отсюда. От там, з тієї сторони. От там, де... Вода, ну тут ще все. Де? Ого. От тут? О, ні. Дивіться на пласті мішок. Вже зв'язіста. Зв'язіста. Так, давайте, бери ще, хлопці. Взяли, погнали. Знайшли броні рюкзака? Я забрав. Ай, коротше, пішли. На нас охота. Я б не сказав, що це така вінтовка крута, ну. А то машина. Ну, вони ж далеко. Ну, поки далеко. Треба б... знати, де вони будуть. Роз'їжджаться в різні сторони. Чи ще цих виловить? Ще цих виловить. Свою голову. Така машина гойдається. О, вертольот. Так куди їде? Машина їде за нами. Ззаді машина. Оце вже вони, так? Да? Чи ні? Ні, це не вони. Не вони. Що, поїхали за ними? І там ззаді пісок. Ні, то люди. Це люди. А хто по них стріляє? Чи ти... Ти думав? А, да, бути. А сьо машина ще одна, яка. Що то бути? То бути. Бензин кінчається. Окей, боти тікають, всі тікають. Ось у машина. Вже бензина немає.
Та ви стріляйте, чи боти? Так. Я вже вискочив. Хтось вже там... А це машина. А де вони? Далеко? Десь машина ж була, да, їхня? Вони вискочили з машини, да? Ну так. Да. Ну там люди є. Там хаутер, кроме цієї машини. Ну, стояла машина, то я так понял, може це я їхню взяв. Открито. А де той? О, це бот. Да, це їхня. Десь оце машина. Тут, ось тут коло крана людина була. Коло нас вже ближче, ми сідаємо. То ми ще їхали, вони вже були ближче. За цим. Да? Да. Посідаємо їхню машину. Толя, Богдан. Давай, ти, да. Ти зараз кину. Погнали. Все, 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 сідайте. Бо ми їх... О, ми пили... Це ті, що вистрибнули, да, навірно? Там одного так. Хтось убив. Може бути, не знаю, хто убив. І ці близько вже дивиться на нас. Ні, там що... Минуту. І ось хтось бумаги з поїзду, наверно, вкрали. Значить, правильно я їду, так? Да? Так. Да. Доганяємо поїзда. Може він вже там обчищений? А поїзд ззаді нас. Та ні, це не... А що це за... Диви, тяжелий цей опять прилетів. Чи ні? Це боти прилетів. Вот. Це боти. А де поїзд? Ага. То поїзд усе. Іду. Зайди. Ого, ти вже почти круг. Це так швидко. Це секунди. Все. А скільки ж до виходить? Десь коло поїзда, знаєш, були ті, що за нами охотили. Бензин кінчається. Що? Не дотягнемо до заправки, тут заправка недалеко. А може й дотягну. І там боти пах. Ультра-1, активность в вашем районе растет. Будьте бдительны. Так, эвакуируемся по технике. О, простуда это. Їдем. А де в нас евакуація? Поїзда поїхала. Що поїзд? Здесь транспорт. А. Давай, ще время є. Вертатися. 5 минут є у нас. Блін. Вертатися там, де були. Там з тієї сторони ще один, якраз два поїзда. Ні, ну правіше бери, правіше, бо він догоняче. Я знаю. Я не хочу, щоб сильно близько. Дожина. Просто там
там же было... А, все, я вижу. Там кто-то открывал ее? Я открывал. Оно машина. Опа! И люди десь сзади стреляют. Оно машина, да? Это по нас идет, да? Сідай. Сідайте. Сідайте, не? Будем догонять? Я выскочил. Оно тут на земле. Блин, их повод. Сука, блядь, и як це так наїхав і вбив? А як я, блядь, наїжджав? Дивись, як гарно. Пиздец. Хуя я вилазив з цієї машини? Хуля, ти на щось приїхав?